Вітаємо вас у чоловічому клубі. Сьогодні у нас багато сюжетів, присвячених подіям, котрі відбулися протягом тижня. А ще до нас завітає відомий боксер Денис Берінчик. Також ви побачите таке. Українське сумо. Боротьба характерів, протистояння гігантів. Закриття байкерського сезону. Чи відпочиватимуть взимку залізні коні? Боулінг у Полтаві. Хто поїде до Америки? А зараз я радий вітати у нашій студії срібного призера Олімпійських ігор, срібного призера Чемпіонату світу з боксу, бронзового призера Універсіади, а зараз уже і професіонала Дениса Берінчика. Вітаю тебе, привіт, ти не вперше у нас і завжди ми раді тебе бачити. Здравствуй. Як тобі у профі? Ти вже провів перший поєдинок, доволі непростий у тебе був суперник, і мені було приємно дивитися на твою перемогу. Не тому, що ти переміг, це можна було спрогнозувати, а саме от через те, що ти переміг в дуже красивому ефектному стилі. Тож відчув якусь різницю в профі-боксі і в любительському боксі? Ну, вона конечно, є, існує? Звісно, велика різниця, так як профі-бокс, знаєш суперника і вже непосередньо готуєшся і приймаєш який-небудь тренувальний процес. Изюминки для достижения, можно сказать, результата положительного. Профибокс, сильные перчатки, сильные ребята, там не шутят. Але з іншого боку, з твоїх слів, можна зрозуміти, що в аматорському боксі, в олімпійському боксі ти суперника не знаєш, тому це завжди імпровізація і через те теж по-своєму важче. Ну, теж треба, можна сказати, бути на піки форми на протяжі двох тижнів, суперник міняється, плануєш одного, виходить другий, це все в боксі, проігрують, виігрують. И, например, как на чемпионате мира, то нам надо было под 7 боев просматривать и на каждого делать отдельную тактику и ведение боя. Это разные уровни. А тут уже налаштувався на одного суперника, и в принципе ты готовишься до него, под него, да, специально выключаешь видео. Его, да, и понимаешь его, смотришь его бои крайние, что он делает, где его ошибки, нарабатываешь это на лапах, в спаррингах и вперед. Що зараз? Є дата твого поєдинку. В жовтні ти маєш вийти в ринг і вдруге провести профі-поєдинок. Чи є якісь варіанти з суперниками і як працюєш зараз? Чесно, нічого не знаю. Я так розумію, це питання К2 і менеджера. Тренувальний процес йде. 3 тренування в день. В 6, 12, в 6. Пашем. Ну, але немає суперника, немає яке відео вивчати, немає під кого готуватися. Як зараз побудовано? Це ОФП переважно вообще, і да, робота там на лапах, на грушах? Да. Обща фізична підготовка, в основному йде канати, руки, м'ячі. Тяжело. Тобто зараз ти будуєш фундамент, якщо можна так сказати, для майбутніх перемог? Согласен. Небольшой фундамент, так як времени мало. І думаю, що фундамент заложив неплохой ще перед першим боєм. Які плани? Чи будете їхати, знову ж таки, до Карпат мальовничих і там якось ще проводити тренувальний збір? Ну, чи цього разу це не передбачено? Через 2 тижні це все буде відомо, вже окончательні дати, коли, де, хто. Поки що просто режим тренувального процесу. Але поїздка в Буковель планується? Наверно, так. Да. Ну, тобто, відомо, що Усик, Берінчик до попереднього поєдинку готувалися в горах, і це допомагає. Володимир Кличко теж готується в горах, щоправда, в інших, в Альпах, і це йому, вочевидь, теж йде на користь. Звісно, висока гора впливає на функціональну систему. Ну, от, власне, говорили, що Берінчик, от, зважаючи на твої останні виступи в любителях на Кубку України, на інших змаганнях, казали, що от, вже нібито не той, зараз пішли зі збірної там Ломаченко-Усик, Берінчик здає, вийшов ти в профі проти Мадні, досвідченого Мадні, з яким боксували дуже серйозні суперники, показав просто таки шалену швидкість і шалену роботу ніг. Ну, звісно, завжди люблять списувати і... Федерация бокса давно меня списала, еще 2 года назад. Но, увы, я всегда в строю, всегда готовлюсь. Если где-то не позволяло здоровье перед соревнованием быть на высшей форме, то я это сделал в другие, можно сказать, периоды и бои. Ну, мы завжди в тебе веримо. У нас скоро поединок Виктора Постола проти Матіса, бій за пояс чемпіона світу серед професіоналів, дуже серйозний рівень. Що ти думаєш, якийсь прогноз від тебе почути хотілося б? Не знаю за прогноз. Інтересні ребята, так як це весова, приємна для мене. І сказати о Вікторі, що він хороший парень і у нього більшість є захисних дій, атакуючих, сильный удар снизу, парень собранный, бьет сильно с обоих рук. Я думаю, что непросто будет и Матисе, и Виктору быть
в ринге и завоевывать этот титул. Пускай покажет бой сильнейший, будет выигрывать. Виктор, зазвичай, перемагає за рахунок, ну, технічних даних, волі до перемоги, ясна річ, але в нього є велика перевага, зазвичай ще й у нього довші руки, ніж у його суперників, більшість його суперників трошки нижче, і це, ясна річ, зручніше. З Матіссе тут ситуація така, що він не настільки низький, і плюс все-таки досвід у нього, він і проти Заба Джуди боксував, і перемагав Руслана Праведнікова. Ну, да. В той же час Постол боксував в таборі Мені Пакьяо. Ну да, так как Матисса подстраивался тактикой, когда на него шли, он проваливал и делал свою работу. Получится, я не думаю, что Виктору Постолу придется идти вперед, куда-то делать какие-то защитные действия, уклоняться и ломиться за победой. Я думаю, что это может быть все на дальней дистанции, все красиво, грамотно, без всяких рассечений и ошибок. То есть шансы есть? Звісно, огромний шанс. Ну і ще про одного твого товариша, про Василя Ломаченка, хотілося б запитати. Він казав, що планує нібито перейти на категорію вище, тому що немає гідних суперників, ніхто з ним не хоче битися. Чи є у нього там перспектива? Звісно, є перспективи, так як теж стояти не хочеться, я впевнений йому. І ті хлопці, які бігають від нього і не хочуть отримати, як Саша Усик сказав, люлей, хореї, ну... Я думаю, у Васі є і на три вісові категорії шанси і сила. Тобто можна, є потенціал, щоб підійматися спокійно і не переживати через це, правильно? Звісно. Дякую тобі, що прийшов. Бажаємо тобі успіхів щиро абсолютно і перемог. Ну, а зараз від розмов про бокс переходимо до менш звичного виду єдиноборства. Йтиметься про сумо. Приводом для того, аби згадати про цей богатирський вид спорту, стали перші всеукраїнські студентські ігри. Втім, ми зосередимося не лише на перипетіях цього турніру, а розглянемо сумо як один з видів самореалізації людини. Боротьба велетнів. Змагання гігантів. Як тільки не називають сумо. Втім, переважно це спортивне шоу пов'язують з Японією. Там і гонорари шалені, і ритуали цікаві, і борці – суперзірки. Українське сумо для декого це словосполучення і досі звучить доволі екзотично. Втім, наші борці ставали вже чемпіонами світу і Європи з цього виду боротьби. Сутичка тут триває, доки один з борців не вийде за межі майданчика дахьо або не впаде. Важливі в сумо і борцівські навички, і психологія, і швидкість. Можна обладати молниеносною реакцією, дуже швидким мисленням, щоб побіждати сумо. У нас, коли ми не секрет, що у нас виступають спортсмени різних видів, єдиноборств, і не тільки єдиноборств, але іноді великі там, олімпійські чемпіони борються по одній схватці. Там из других спортов, потому что сумо это немножко другое, это как жизнь. Это нужно быстро соображать, быстро думать, быстро принимать решения. Раніше у збірної України була тренувальна база неподалік Алушти. Там проводилися і збори, і змагання. Зараз, після окупації Криму, ситуація погіршилася. Втім, успіхи на міжнародній арені нікуди не поділися. Та й на турнірах усередині країни відкриваються нові імена. Як от знайомі твої, які дізнаються, що ти береш участь в сумо? Не сміються, не жартують, не жартують. От навіть серед борців вільників з іронією не ставлять, нормально? Ні, нормально, отлично все. Добре. Приветствую, розвиваємося. На відміну від професійного сумо, в любительському дозволено змагатися і дівчатам. Причому українські жінки здобули найбільших успіхів на міжнародній арені. Чого лише варта перемога у фіналі чемпіонату Європи українки Аліни Байкової над нашою колишньою співвітчизницею Дарею Ібрагімовою з Севастополя. Є кому захищати честь країни і у важкій вазі. Важко боротися по сумо, ніби то такі от швидкоплинні сутички, здається, ну що там сил витратила спортсменка, а насправді як вона? Важко не боротися, себе настроїти. Оце все, ну якби на цю мить. Це може бути, ну, самі бачите, 10 секунд і все. Ну, головне – це настрой, тренування, це якби опит, щоб тренуватися і все. І ну, боротися – це один кайф. Сумо не лише цікавий вид спорту, а ще й привід замислитися над тим, що не існує зайвої ваги. Якщо ви вмієте правильно використовувати і любити кожен грам власного тіла. Атасорі!
Без експертного погляду у чоловічому клубі не обійтися. Зараз до вашої уваги телевізійний майстер-клас самовдосконалення за допомогою плекання культури тіла. Нарощуйте м'язи, загартовуйте характер. Всім вітання! Чого в мене в руках м'яч? Бо сьогодні ми будемо виконувати вправи з м'ячем. Зі зростанням популярності функціонального тренінгу з'явилось також дуже багато видів м'ячей для тренування у фітнесі. Це бувають набивні м'ячі, це бувають гелеві м'ячі, це бувають легкі м'ячі, і також бувають м'ячі, які важать по 10, 12 та 16 кілограмів. Цей м'яч легкий, він важить 3. І давайте подивимось, що ми зможемо зробити сьогодні з ним. Отже, перша вправа – це модифікація відомої вправи бурпі. Ми її виконуємо з м'ячем. Техніка виконання. М'яч ми тримаємо в руках. Ми приймаємо вихідне положення сидячи, потім стрибком упор лежачи. Виконуємо 2 діагональні удари коліном. Стрибком приймаємо упор сидячи і вистрибуємо вгору. Це вправа комплексної дії, як ви можете побачити, тут пропрацьовуються всі м'язи, а головне розвивається силова витривалість. Наступна вправа, вона дуже весела та гучна. Тому я не впевнений, що вона сподобається всім сусідам, якщо ви будете її виконувати вдома, але тим не менше. Ми приймаємо вихідне положення. Ноги у нас знаходяться у широкій стійці, і наше завдання якомога сильніше вдарити м'ячем об підлогу і зробити це всіми м'язами нашого тіла, зробити цей рух. Після чого ми стрибком міняємо наше положення на 180 градусів. Отже, вправа буде виглядати так. Під час виконання цієї вправи знов-таки ж працюють всі м'язи, і особливо працюють м'язи-стабілізатори тулуба, коли ми фіксуємо наше вихідне положення після стрибка. А ще це дуже весело. Третю вправу ми виконуємо у положенні лежачі, вона називається лісоруб. Для цього ми приймаємо положення лежачі. М'яч у нас знаходиться у рівних руках за головою. Нам необхідно одним рухом встати, ноги розвести в сторону та покласти м'яч на рівень наших стоп. І в такому режимі ми виконуємо цю вправу без зупинки. Виглядає це так. Таким чином у нас пропрацьовуються м'язи живота. Ну і як ми бачимо, у нас задіяні знову ж таки всі наші ділянки нашого тіла, тобто це вправа знову ж таки для всіх м'язів. Отже, ми бачимо, що комплекс з м'ячем є цілком дієвий, тому я вам бажаю тренуватись та досягати своєї мети. А вже у наступній програмі ми поговоримо про виконання парних вправ. До зустрічі! Там, де багато суворих чоловіків, ну таких неголених, з татуюваннями, там частенько можна зустріти Мілу Сагаловську. От і на закритті байкерського сезону вона побувала. І для кого ми ростили нашу квіточку? А втім, що поробиш, ну любить вона і мотоцикли, і їхніх володарів.
Байкери, безумовно, одні з найяскравіших представників чоловічого виду. Категорія любителів оригінальних мотоциклів та феєричних заїздів завжди буде популярною серед дівчат. Адже так важко встояти перед такою мужньою та швидкісною розвагою. Але на дворі осінь, і це означає, що настав кінець байкерського сезону. Я такого пропустити не могла. Заканчується байкерський сезон. Будете ли ви по ньому скучати? Безспорно. Ви поймите правильно. У нас велика компанія, ми катаємо місце. Ми не закінчуємо ніколи його. Ми ставимо мотики, включаємо музичку і продовжуємо зустрічатися. Зима – це єдине время, коли можна остановитися, помити його. Включить ему музычку и смотреть, что еще можно новое ему приобрести. И приобретаем. А ось ці хлопці мають багато роботи і в холодну пору року. Вони ремонтують та оновлюють байки. І так, що після їхнього втручання навіть старенька Ява викличе у експертів захоплення та заздрощі. Я простой украинский кастомайзер, можно так сказать. Что такое кастомайзер? Кастомайзер, ну, это человек, который делает какие-то вещи, не обязательно мотоциклы, это человек, делающий вещи на заказ, то есть кастом. Кастом – это какой-нибудь атрибут от мотоцикла до ножа, там, не знаю, что угодно, по личному требованию заказчика, по сути. То бишь вы работаете с металлом? Я работаю с металлом, да. Моя задача – гнуть, резать, варить. Загибать. А это для девочек, да, вот эти вот с такими черепами? Это для бородатых девочек, вот ребята сидят, пожалуйста, это будет на синенький Harley Davidson Sportster, мы будем делать кофры. На розваги у мене, на жаль, часу не було. Саша, я хочу тоже в такую штуку, можно? Ну, пожалуйста! І на цього бика мене також не пустили. І слава Богу, ось чим це все закінчується. Как вы оседлали этого прекрасного красного мустанга? Я, честно говоря, первый раз. И вот это вот из-за того, что вы не смогли к нему подобраться? Или подобрались хорошо? Потому что, да, я подобрался хорошо. Скольжение постоянное, поэтому мозоль трудовой. І нехай мені не дали відчути себе ковбоєм Мальборо, роль небесної капітанші мені також до душі. Изначально это был обычный стоковый Harley Sportster объемом 1,2 литра. А то, что вы видите, было сделано на заказ человеку, который хотел мотоцикл в стиле дизель-панк. То есть есть всем известный фильм «Капитан», как же? Нет, не, как же ж он? «Небесный капитан» с Анджелиной Джоли, да. Черно-серый, в стиле нуар. Все его знают, да, с Анджелиной Джоли. Вот. И мотоцикл представляет собой, что видел в 60-х годах, как бы человек, мотоцикл будущего, мотоцикл скорости. Байки, як наркотики. Варто лише один раз спробувати, і все, ти в залежності. Вже несамовито чекаєш відкриття нового байкерського сезону, що відбудеться наступної весни. У Києві пройшов незвичний товариський матч. Бійці полку «Азов» грали з вітчизняними артистами. Галина Вінниченко з'ясовувала, що об'єднало добровольців і зірок естради. Оболонь-арена приймала незвичний для себе матч. Втім, це вже стало хорошою традицією для патріотично налаштованих артистів з любительського футбольного клубу «Маестро» поганяти м'яч з бійцями. Багато з виконавців гастролюють з зоною АТО в режимі концерт плюс матч для того, аби підняти моральний дух українських солдат. Ребятам это тоже надо, ребята тоже хотят отвлекаться. Мы играли в Краматорске с ребятами, которых привезли, как полчаса привезли из зоны АТО. И они с огромным удовольствием одели кеды, бутсы, все, что было, кроссовки, и вышли играть на футбольное поле с нами, уставшие, замученные. И они, мы обнимались по 25 минут, по 30, они настолько вот отключились от этого, поэтому
таке событие, ми хороше діло делаем. Від початку головна ідея матчу пропагувала мир і єднання. Але після того, як один з футболістів, маестро, репер Ларсон, загинув в результаті ДТП, колеги по команді присвятили гру пам'яті товариша. Артисти вийшли на поле у футболках з ім'ям Ларсона та його 6-м номером. За іронією долі, саме Сергій Ларкін – єдиний з маестро, хто воював і повернувся із зони АТО. Матч розпочався хвилиною мовчання. Опісля бійці полку «Азов» виголосили традиційну молитву українського націоналіста. Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла за взяття міць! Щоб зросла за взяття міць! Маестро провели гру у два склади, аби кожен учасник отримав шанс проявити себе на полі. Натомість азовців було відчутно менше. Втім, на їхню користь грала відміна фізпідготовка, а також футбольне минуле деяких гравців. Я займався футболом в Ильичовце доволі довго. Іграв на любительському рівні 2 роки, а потім вже пішов воювати. І от, як бачите, все одно повернувся до своєму спорту, до сих пор бігаю. Матч пройшов у 2 тайми по 30 хвилин. Та часові рамки не забезпечили гольової феєрії, воротарі грали надійно. Рахунок було відкрито аж в останню 5-хвилинку. За маестро відзначився актор театру і кіно Валентин Касьян. Його гол виявився єдиним у матчі. Артисти щиро раділи, адже бійці вони перемагають далеко не завжди. З різними солдатами грали і програвали, і ВДВшникам програвали. Останнє програли по пенальті президентському полку. Ну, дуже багато зараз турнірів і майже скрізь ми граємо з учасниками АТО. Фозій переконаний, що такі турніри та футбол в цілому – чудові антидепресанти для українців у складні часи ведення бойових дій на сході України. Разом з музикою футбол дозволяє якось соціалізуватися всім тим, хто зараз живе в Україні і переживає ці важкі часи. А тут бац, футбол перемкнулося. Попри поразку, бійці Азова зовсім не засмутилися. Вони не проводили спеціальні тренування до матчу, тож і завданням на гру було гідне протистояння більш зіграному колективу артистів. Ми виходили, ми розуміли, проти кого грали, настраювалися на серйозний бой. Ну, 1-0 – це для нас не худше. Ми дали дуже хороший відпор, при цьому не готовились. Просто зібралися і сказали, давайте зіграємо з ребятами, зробимо великий праздник. Протягом всієї гри між командами панувала атмосфера доброзичливості і солідарності. Підсилили приємне враження уболівальники, які прийшли підтримати «Азов». Для них бійці полку є головними селебрітіз. Пограти в боулінг у Лас-Вегасі? Та будь ласка. Щоправда, аби здобути це право, треба спочатку з'їздити до Полтави і перемогти у вирішальному турі загальноукраїнського відбору. Один хлопець, одна дівчина і ціла Америка. Такі от інтригуючі перспективи вітчизняних боулінгістів. Боулінг – гра мільйонів. За деякими даними, кількість людей, які регулярно займаються цим видом спорту, така, що масовістю він поступається лише футболу. Для когось боулінг – це розвага, для когось – серйозний спорт. 88 спортсменів на полтавських доріжках виборювали право змагатися на Кубку світу, який відбудеться у Сполучених Штатах Америки. Марафон, у якому визначалися щасливі володарі путівки на Кубок світу, тривав 3 дні. Боротьба тривала до останньої кеглі. Сьогодні все перевернули з ніг на голову і на фінальну гру уже відрив залишився лише 11 кегель. Тобто все вирішилось в останньому турі чоловіків. Таким чином Полтава на вікенд перетворилася на боулінгову столицю України. Не тільки, що вміти грати, треба ще просчитувати траєкторію броска, треба ще морально розуміти противників з тими, хто не грають. Здесь еще психологическая атака. Смотришь на результат всех игроков и понимаешь, что нужно делать результат гораздо больше. У чоловіків вперта боротьба нервів і майстерності тривала до останнього китка. Переміг представник збірної України, спортсмен з вадами слуху Владислав Єловега. Я знав, що я переможу. На Кубку світу я хочу виграти золото для нашої України. Срібло у ще одного знаного у Полтаві майстра. Скільки часу тренуєшся? Ну, в тиждень, наприклад, скільки часу приділяєш тренуванням, заняттям боулінгом? Я тренуюсь приблизно 4 рази на тиждень. Плюс турніри.
У змаганнях жінок переможниця довела, що багаторічна і самовіддана праця дарма не минає. Всі здолала тут срібна призерка європейських ігор з неолімпійських видів спорту і просто красуня, яка вже 4 рази брала участь у Кубку світу – Олена Рощенко. Давно займаєшся боулінгом, скільки часу цьому приділяєш і чому вирішила, що саме цей спорт твій? Займаюся 15 років. Тренируюсь достаточно часто, 3-4 раза в неделю, но боулинг очень такой специфический вид спорта, в котором очень большое значение имеет ОФП, общая физическая подготовка. Поэтому этому я уделяю больше времени, чем игре непосредственно вот, по дорожкам. Розкажи, будь ласка, як почувається дівчина з України, коли приїжджає на Кубок світу з боулінгу, де спортсмени з всього світу? Очень хорошо, дівчатки з України самі красиві. Ні, я не сумніваюся, що за цим параметром ти будеш серед фаворитів. А якщо говорити про результат спортивний суто? Можна боротися, ми конкурентоспособні. І я думаю, що в цьому році я покажу дуже хороший результат. Тож цьогорічний відбір на Кубок світу з боулінгу вже історія. Полтава була гостинною. Попереду Лас-Вегас. На цьому ми завершуємо. Зустрінемося завтра о 14:55. Аби дізнатися, хто завоював Кубок України з перетягування канату, а також побачити боксерський поєдинок між Богданом Процишиним і Костею Ровенським. До побачення!